Чемпіонат Державної прикордонної служби з гирьового спорту присвятили пам'яті героїв-прикордонників. Змагання організували в Ужгороді на базі спорткомплексу «Юність». До вступу в академію займався чим взагалі можна. Турнік, бігав, легка атлетика, таким займався. Потім в 20-му році поступив в академію і, знаєте, мене якось все життя воно так. Таке тяга до спорту. І в академії можна було займатися, ходити на такі види спорту, як рукопашний бій і ігровий спорт. Всі 4 роки прозаймався в академії. Є змога займатися на вихідному, на відсипному. Тобто підійшов добре, тренуюсь. Займаюсь вже 15 років, віримо. Якось поєдную службу і віримо. Вагу не рахував, скільки приблизно. Ну, 2 години тренування підходами, разів по 100, по 200, 32, 24 піднімаємо. 13 збірних команд з різних куточків України приїхали позмагатися за першість. Це спортсмени з органів охорони держкордону, навчальних закладів та частин центрального підпорядкування. Майже 40 учасників. Змагання проходять 2 дні. Сьогодні, в перший день змагань, спортсмени змагаються у виконанні вправи ривок з довільною зміною руки протягом 12 хвилин. А завтра будуть змагатися в поштовху 2 гир. Естафета командна. 3 чоловіки, кожен піднімає 2 хвилини, має свій етап. Хто, яка команда більше підняла, це відповідно займає вище місце. Для учасників чемпіонату змагання – це така собі фізкультурно-спортивна реабілітація після фронту та підтримка бойового духу. Гірський спорт пішов від наших козаків, які були сильні, піднімали тяжесті. І тому прикордонники ті традиції підтримують. Мета і завдання цього чемпіонату – це вшанування наших воїнів-прикордонників, які загинули. Чемпіонат з гирьового спорту відкрили урочисто за участі представників влади Закарпаття. Важливо, що цей захід проходить саме в Закарпатті. Закарпаття, завдячуючи нашим прикордонникам, є мирною територією. Ми знаємо, що прикордонники перші йдуть в бій і, на жаль, є дійсно втрати. Важливо пам'ятати ту жертовність, яку сьогодні наші військові віддають для того, щоб в нас було мирне, спокійне майбутнє. І важливо розуміти, що для Закарпаття це велика відповідальність створювати всі умови для того, щоб проводились такого рівня змагання. Сьогодні я впевнений, що переможе найсильніший, а в цілому наші прикордонники найсильніші у світі. Я впевнений, що ми досягнемо нашої мети перемоги над збройною агресією Російської Федерації. Перемога буде за нами. Не обійшлося без приємних сюрпризів. Підтримати прикордонників завітав лідер гурту «Шабля», автор гімну оборони України, легендарний Вова Гейзер.